І коли я читав це місце Слова Божого, ви знаєте, ось якби вразило ось таке слово, 18-й вірш. А тоді прийдіть і розсудимось, говорить Господь. Коли гріхи ваші були, як багряниця, я мов сніг їх уберу. Коли б я кармазин, були вони червоні, я обмив їх, як воду. А тоді прийдіть і розсудимось. Ви знаєте, люди як? Ну приходять просто. Сюди ми прийшли. Кого звали, хто не знав, хто почув, прийшли. Но ми маємо сьогодні справу і живим, святим Богом. І до Бога просто так, напевно, не приходять, да, брати і сестри? Навіть якісь гарні приміщення, до якихось порядних людей, да, ми десь як йдемо, да, звертаємо увагу на свою зовнішність, миємося, щоб все було чисто, щоб все було красиво. Коли ми прийдемо і нас зустрінуть, і ми подивіться на нас і сказати про нас щось, да, подумати. І ми завжди хочемо бути. Ну, щоб про нас нічого поганого не сказали. Але в даному випадку ми маємо знову ж таки справу з Богом. І тут я читав, Бог каже, я того всього не хочу. Я не можу слухати. Я відвертаю вуха. Ви примножуєте молитви, да? Давайте ще сильніше помолимося. Давайте ще. Ну нічого не вийде сьогодні. Бога не можна взяти так, знаєте, як людину. І з нього потребувати, да? От ми тут зібралися, і ось давай роби для нас. Бо каже, ні. Ні. Шістнадцятий вірш. Помийтесь, станьте чистими, відкиньте далеко злі вчинки ваші, сперед очей моїх. Бог, як було сказано, очі Господні дивляться по всій землі. І Бог знає, що ми робимо. І тут написано, перестаньте робити зло. Якщо людина продовжує робити зло, будь-яке, маленьке, велике, да? Сьогодні маленькі біхи, там щось сказав, не стерпів, там, да? Там, ну будь-що, брати себе. Бог каже, перестаньте робити, я святий Бог. Не чиніть зла, я вас вибрав, я вас посвятив, і для того, щоб ви це робили. І от коли людина, ви знаєте, вона усвідомлює, що Бог святий, і до нього просто так не можна прийти. І людина перестає. Знаєте, написано, якось ми в церкві говорили, про тему про покаяння, говорили, що таке покаяння. Покаяння. Ви знаєте, одна сестра сказала, ну що таке покаяння? Дуже просто. Хто крав, більше не кради. Якщо ти там на дружину голос свій повишав, да? Будь ласка, цього більше не роби. Якщо ти ображав там якусь людину, да? не допомагав їй, принижував її, ну, будь-що, брати сестри. То я, ми, в такому випадку, людина, може прийти до Бога в такому положенні. Своїми провинами, наче Бог, знаєте, підтримує всякий такий недобрий вчин. Як брат сказав, ну нічого, ми покаємося, у Бога досить благодаті. І потім знову йдемо, і знову приходимо, і знову каємося. Господи, прости. І нам здається, що Бог нас приймає. Боже, прости, ми каємося. Но Бог бачить наше серце. Бог бачить, що ми не залишаємо гріха, що ми не відвертаємося, і це зло, воно залишається з нами. Ви знаєте, написано, що не буду читати, так по пам'яті скажу, що ми з вами покликані Богом. Бог передбачив наше спасіння. І через освячення Духа Святого. Знаєте, освячення – це відділення. І от Божа праця Духа Святого заключається в чому? Він сьогодні є на цьому місці. Він є в нашому житті. З нами. І ви знаєте, що він робить, брати і сестри? Має велику працю, велику боротьбу, щоб якось нас привести в чувство, що ми зрозуміли, що нам треба зупинитися, що нам треба жити святим життям і робити все те, що говорив брат Діма. Знаєте, він так сказав, все про все сказав. Алілуя. Ви знаєте, Дух Святий бореться. Бореться, людину підводить. Підводить до крові Ісуса Христа. І ви знаєте, підводить, як сьогодні було сказано, хто бажає отримати оновлення, да? Бог оновить, Бог наповнить, Бог благословить. Ви знаєте, я тут сидів, не бачив, бачив одна сестра, вийшла тут, напевно, ще було. Мало людей було, да? Мало було людей.
А чому мало людей? А ви знаєте, аби всі ми вийшли і схилилися, і підняли руку, сказали, помоліться за мене. Помоліться за мене! Помоліться за мене! Але цього не сталося. Чому, браті і сестри? Ви знаєте, Дух Святий підводить людину. І ці люди, які вийшли, вони не почали думати, а що про мене скажуть, що я сама тут грішна? Ні. Дух Святий повів, людина сказав, Боже, я тут каюся, все, мені вже нічого теряти. І знаєте, людина послухалася і кров Ісуса Христа омиває таких людей, які йдуть послушання до Бога. І Бог так бачить, здалеку вже людину бачить. Слава Богу, вже немає слів. На язику Бог вже знає все досконало. Бога не обманемо. Правда, браті і сестри? І ви знаєте, тут є проблема. Бог каже, а тоді прийдіть. А тоді прийдіть. Коли ви прийдете в чувство, коли починаєте думати, Господи, що ж я роблю? І ви з таким серцем розбитим, зламаним серцем, ви прийдете і скажете, Боже, зціли мене. Ви знаєте, можуть прийти до покаяння, для зцілення люди, які зламані, в яких серце зламане, сокрушене серце, знаєте, розбите. Все, вже зібрати не можна. Вже клейте, ну не можна зібрати. Людина розбита. І якщо Бог її не восстановить, ніхто їй не допоможе. І ви знаєте, Бог, очі Господні, бачить цих людей вірних усьому. І Бог підтримує, і благословляє, і зцілює цих людей. Слава Богу! І благодать примножується, наповняється Духом Святим. Алілуя! Алілуя! До книги Буття. Книга Буття, розвиток 6. І як почали люди намножуватися на землі і народжувались у них дочки, тоді Сини Божі, бачивши, що людські дочки вродливі. Сини Божі і дочки вродливі. Можливо, це від Каїна, там вродливі були такі. Але там була певна проблема. Одружувались з ними, кожен за своїм уподобанням. І сказав Господь, не буде мій дух перебувати в людині вічно. Не може Дух Божий бути зневажений в нас. Не може, брати і сестри. Ви знаєте, Духа Святого, його не можна заставити. Його не можна заставити. Бог тільки має справу з тими людьми, які є, як було сказано, вірні, які є готові признавати свою вину. Каятися перед ним і служити йому. І ви знаєте, далі написано про Ноя. І сказав Бог, вигублю людство, що я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини позанів, і птахів пожалкую, що я створив їх. І жалкував Господь, що створив людину на землі, та й журився тяжко. Тоді побачив Господь, що розбещеність людська була велика на землі, а люди дбають повсякчас тільки про лихе. Про лихе. Сьогодні було сказано, братіно, про лихе. Ноже, здобуйся на ласку Господа. Оце, здобуйся і глянув Бог на землю, ось і зіпсувалась вона, бо зіпсувало всяке тіло свою дорогу на землі. І сказав Бог Ноєві, кінець усякому тілу прийшов перед цим моїм. І він йому наказав збудувати ковчег. І війшов у цей ковчег дім, і вони були врятовані. Ви знаєте, Господь, я думаю, через проповідь Ноя, Слово Боже було звернено до них. І Боже довготерпіння чекало на покаяння, але цього не сталося. І люди загинули. Дух Святий промовляв, Господь говорив до них, але ніхто не слухав. І так багато ми бачимо разів у прикладу у Біблії, що так ставалося. Але сьогодні Господь говорить до нас, браті і сестри, давайте ми виправимо своє життя, давайте подумаємо, що ми робимо, про наше служіння, про наше посвячення, про наше ходіння перед Господом. Я вже не хочу повторюватися. Господь каже, омивайтеся, очищайтеся, відкиньте далеко звичинки свої, відкидайте.
Міняйте своє життя. І тоді прийдіть і розсудимо. І коли ми так прийдемо, з таким бажанням залишити все лихе, кров Ісуса Христа і Сина очистить нас, омиє нас. І Бог каже, ми розсудимо. Ми розсудимо. І я подивлюся, наскільки ви є готові. Ваше рішення. І ти за мною служити мені. Слава Богу. Нехай Господнє ім'я прославиться. І написано ще в Дії святих апостолів. Дії святих апостолів. Відомий місце, 17 розділ. Він створив з однієї крові весь рід людський, щоб жили на всій землі. Відмежувавши наперед призначені часи і межі їхнього проживання. Щоб ви шукали Господа, чи не відчують його, та не знайдуть, хоч недалеко він від кожного з нас. Бо ми ним живемо, рухаємося, існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, ми рід його. Бувши оце Божим родом, ми не повинні думати, що божество подібне до золота, срібла або каменя, чи до мистецької різьби і видобутки людської. Отже, незважаючи на часи незнання, Бог тепер повіляє всім людям всюди каятися, бо Він визначив день, в який судитиме увесь світ правдою через мужа, якого наперед призначив, подаючи запевнення всім, воскресивши його з мертвих. І так, незважаючи на ці часи незнання, Бог, що, брати і сестри, Бог, наш Бог, Верховний Суддя, виносить таке рішення. Всі люди, скрізь, хто б то не був, чи ми, чи інші люди, всі мають прийти до покаяння. Слава Богу. І якщо цього людина не зробить, вона не зможе просто прийти до Бога. Вона просто не зможе стати. Їй може просто здаватися, що вона це робить. Але Бог не приймає. Бог не дружить з такими людьми. Хоча ми часто говоримо, що ми є друзі, Господь назвав нас друзями, ми його браття, да, все так близько, все так добре, слава Богу. Воно таке, по правді, так має бути у кожному серці. Але давайте не будемо обманюватися. Брати і сестри, Бог наш є святий, Дух Святий, Він є святий. Алілуя! І Він хоче мати справу з чистими, правдивими, щирими християнами. Слава Богу! Якщо ми це зрозуміємо, то благословить нас Господь. Алілуя! І сьогодні це служіння, воно, знаєте, це як благість від Бога. Для чого, браті і сестри? Для того, що ми всі з вами покаялися, знову ж таки. Ви знаєте, така тема про покаяння, ви знаєте, ну скільки можна про покаяння говорити? Но сьогодні Бог говорить про це. Сьогодні Бог говорить, сьогодні Бог показує, в якому ми є стані. І як ми прийдемо до розуміння, що маємо покаятися, залишити все, зрікнися цього, що сьогодні так бавить людей. Ви знаєте, Бог благословить нас. Бог благословить нас. Слава Богу. І все буде добре. Але ви знаєте, коли людина слухає, потім вона ожесточає своє серце. І що вона робить? Вона збирає гнів, по чуть-чуть збирає гнів. Вона людина кається, Бог її благословляє, очищає, наповняє, вона наповнена благодаті, помазанням Божим, вона трудиться, вона служить Богу, як браття казали, да? А чому люди не служать? Тому що вони прихажують, вони не можуть служити. Бог не сприймає їх. І як тільки ми збагнемо це, Бог прославиться, слава Богу. Я вже більше не буду затримувати часу, час вже пізній. Нехай Господь благословить, брати і сестри, всіх нас. Отримати від Бога нагороду. Але перша умова, перший щабель, який ми маємо стати, щоб піднятися в нашому зростанні в Бозі, це є покаяння, щире покаяння. Слава Богу! Слава Богу! Алілуя! Амінь! Помолимось!